Вітання! На часі основний інформаційний вечір області. І нині ми будемо говорити про наркологічну залежність у підлітків та дітей. І гостем нашої студії є начальник Центру психіатричної допомоги та професійного психофізіологічного відбору Державної установи «Територіальне медичне об'єднання» Міністерства внутрішніх справ України у Хмельницькій області лікар-нарколог Андрій Юрійович Оліпер. Вітаю вас у нашій студії. Власне, розпочалися літні канікули. Можливо, є якась певна статистика або ви для себе визначаєте, так, збільшилась кількість звернень до лікарів, чи то просто за порадою, так, чи то, можливо, є якісь алкогольні сп'яніння, так як молодь зараз має більш вільного часу? Тут треба відмітити, що канікули в діток почалися значно раніше, ніж минулі роки, у зв'язку з карантином. І за цей час були певні звернення, але не в тій кількості, які би хотілося мати. На даний час ми маємо збільшення звернень батьків, можливо, це у зв'язку з реформуванням медичної галузі, можливо, це у зв'язку з тим, що батьки почали більше, будучи вдома, приділяти увагу своїм діткам. Маю я певну кількість особисто і, зі слів колег, маємо певне збільшення звертань самих батьків з приводу дивної поведінки їхніх дітей. З алкогольним сп'янінням це менш часто, оскільки в нас батьки навчилися самостійно, я так розумію, виводити діток стану алкогольної інтоксикації, а більше звернення відбувається щодо незвичайної поведінки дітей після прогулянок, після перебування в певних компаніях, на відпочинку і тому подібне. От ми так говоримо з вами діти, так, а взагалі от з якого віку до вас почали батьки приводити дітей? Або, можливо, ви зустрічали у своїй практиці, або ваші колеги, от найменший вік дітей, так, от які вже починають зловживати? Це дивна статистика, і я не можу там відмітити, що були якісь дуже-дуже маленькі діти. Особисто в мене в кабінеті зачастую це батьки або родичі, які замітили проблеми і, не дивлячись на супротив батьків, намагаються проконсультуватися з фахівцями. Але найбільша група діток, які звертаються, це от випускники 9 класів. Це, в цьому році у нас не було випуску, це пов'язано, я думаю, з проводженням таких вечорів, де діти починають пробувати все і враховуючи, що вони вже стають дорослі. От цей період, він в тому році був дуже актуальний, в позаминулому році був дуже актуальний. Після от випускних вечорів багато було звернень таких. Зараз вони, як в зв'язку, опять же, так розуміється, з карантином, трошки розтягнуті в часі. Менше виходять на вулицю, збираються меншими компаніями. Так як я особисто спостерігаю, то я не можу сказати, що діти мало гуляють зараз. І підлітки. От, я проживаю коло педагогічної академії, і, там, на стадіоні педагогічної академії по вечорам, якщо йду з роботи, я бачу дуже багато різних компаній підлітків з слабоалкогольними напоями. І, мабуть, і з цим остальним, чого ми не бачимо такого відкрито. Так що дітки зараз гуляють, літо, тепло, їх неможливо втримати вдома, особливо це стосується підліткового віку. Діти хочуть свободи, діти хочуть спілкування з однолітками, але, на жаль, зачастую ці спілкування вони приводять до того, що намагаються скуштувати невідомої речовини. А є взагалі у нас якась загальна статистика по Україні, скільки діток перебуває на обліку? Чи так, як батьки зазвичай звертаються до приватного лікаря, так, от таких цифр точних ніхто не може назвати? Навіть якщо вони є, ця статистика, я їй не довіряю. Я коли ще працював в державних установах, які проводили лікування наркологічних залежностей, то на той час підлітків загалом не було, по статистичним даним, не було на обліку в Хмельницькій області. Ніколи ніхто з батьків, які ще вийшли з радянської системи, не захоче свою дитину вести в державну установу для того, щоб ставити на облік. Це вже, можливо, тільки випадки такі, як коли приводи до органів правопорядку або ще щось інше таке, що змушувало дітей оглянути лікарем-наркологом. А якщо стоїть на обліку в приватного лікаря, ці дані не подаються нікуди, так? Ну, загалом, згідно закону про психіатричну допомогу, закону України, ця інформація є строго конфіденційною, вона може виноситись тільки на запити правоохоронних органів, суддів, прокуратури в такому разі. Ця інформація є повністю закрита. В своїй власній практиці, так же само, як і спілкуючись з колегами з інших областей, з нашого міста, ми стараємося це все максимально закрити, навіть від персоналу, який працює в медичних центрах, щоб не було, не дай Боже, ніякого витоку інформації. Дитині, ну, таке властиве, один раз десь помилитися, як то кажуть, спотикнутися, спробувати чогось невідомого, потім, побувавши три рази на прийомі спеціаліста, вони можуть забути за це до кінця своєї житті. Але якщо ця інформація десь витікає, це вже, розумієте, таке робить, в нашому суспільстві робить певне клеймо для дитини. А навчальний заклад, ця інформація попадає, що дитина не попадає? Якщо приватний заклад, навчальний заклад, це ніяким чином не попадає. Навіть якщо це, вона стоїть на обліку, чи то підліток, чи то доросла людина, стоїть на обліку в державній комунальній власності наркологічної установи або психіатричної, ця інформація туди ніяким чином не попаде, тому що дитина просто буде непридатна до навчання. Якщо там є певні патології, такі, які забороняють навчатися у вищих або середніх навчальних закладах. Якщо взяти років 10-15 тому, так, і зараз тоді на таку хибну, скажімо так, стежку, так, все-таки діти йшли, ну, скажімо, з тих малозабезпечених і неблагополучних сімей. Зараз, кажуть, далі частіше, це от, так як нас називають, і золота молодь, так, вони прагнуть, їм цікаво. Чи правда це, чи що змінюється все-таки статистика? І здавалося б, діти з цілком благополучних сімей, розумні, які навчаються в престижних закладах, все-таки починають зловживати наркотичними засобами. Спробують вживання наркотичних засобів, мені так здається, особливо ті, хто вже навчається в вищих навчальних закладах, це відсотків 90-95 зараз. Ті, хто пробують, хоча б раз в житті пробують. В школі цей відсоток значно менше, але він все одно присутній і він на дуже високому рівні. Якщо брати по соціальним сходинкам, там я не можу такого сказати, що колись діти з неблагополучних сімей перші ставали на стежку наркоманії або алкозалежності. Тут завжди превалювало в цьому напрямку це діти з багатих, не благополучних, а іменно багатих сімей. Діти, які мали в вільному доступі певні суми коштів, які вони могли, не контролюючи батьками, витрачати на алкоголь, на наркотики, на всі ті плоди, від яких ми стараємося оберегти своїх дітей. Так що, якщо ця статистика просто була хибна і вона нав'язана була нам, не знаю, мабуть, пострадянською системою освіти, що в ПТУ вчаться діти, які всі вживають наркотики, п'ють портвейн, або діти, де багато дітей в сім'ї, або діти з неповних сімей, або діти, в яких хтось з батьків зловживав наркотичними чи алкогольними напоями, що вони обов'язково вже зразу починають, виростають з людьми з залежністю. По своїй практиці я займався певною групою наркозалежних осіб, яких найстарішому був 46-го року народження, і основна маса людей це були 78-85 роки народження. Я там не бачив великої кількості людей, які були з неблагополучних сімей. Це були всі діти, ну не діти, це вже були всі дорослі люди, які мали нормальні, гарні сім'ї, але із-за недостатку уваги відносно батьків, то у них такі от вийшли проблеми в житті. Ви назвали таку цифру, так, 85-90% усіх, ну, так от дітей пробує. Дівчатка, який відсоток складають? Взагалі часто до вас звертаються, ну, саме батьки дівчаток? Чи все-таки от серед хлопців більше розповсюджена така тенденція? Ну, відносно дівчаток я поділив би тут на дві категорії. Це дівчатка в віці 14-16 років. У них бувають такі, не знаю, якісь там сриви сказати, чи як це не по-медичному, але от якісь такі критичні моменти, коли вони можуть піти в цю сторону. І це вже більш старшого віку, це вже жінки десь від 28 до 35 років, коли от є теж такий критичний період, коли вони можуть піддатися. І там може не скластися якесь особисте навіть, так, до прикладу? Там можна порівняти перше кохання, невдале навчання, якісь невдалі пройдені змагання там, на спортивних заходах або ще чомусь. Це підлітковий вік, можна до цього відноситись. Але тут треба знову звернутися до того, що це все вкладається в сім'ї. Це все підтримка рідних, батьків, які в ці періоди мають підтримати. Якщо говорити про жінок, 28 і більше, теж все-таки благополучні сім'ї? Буває так, буває по-різному. Я тут не можу провести якусь грань, що певна когорта населення відноситься до, щось впливає, неблагополуччя або ще щось. Тут мені здається просто вже якісь внутрішні психологічні травми, які були в дитинстві, вони виходять наружу в такому віці. Якщо говорити все-таки про лікування, з ким легше працювати, з жінками чи все-таки хлопці? Хто більш або дослуховується, або якось відкривається, тому що прийти і відкритися незнайомій людині. Жінкам, мені здається, взагалі не притаманно прислухатись до чоловічої статі. Вони завжди мають свою власну думку. Але дійсно набагато простіше працювати з чоловіками. Вони притримуються рекомендацій, вони намагаються слухати. Жінки, вони більш все одно скриті в собі і дуже важко розговорити жінку. Дуже важко знати, в чому дійсно є проблема. Тому що саме зловживання наркотиками, легких, скажімо так, форм чи алкоголя, це ж не є така проблема, яку неможливо зняти. Вивести людину з запою, це не треба багато мати розуму. Це пару днів і людина буде знову фізично здорова, а от щодо психологічного стану, тут треба… Все-таки більше потрібно працювати з психологами, так? Так. Психологи, психотерапевти – це те, що потребує люди. Маємо зараз ще такий стресовий фактор, як карантин. Багато людей лишилося без роботи або, наоборот, або в замкнутому просторі. І треба звертатися в будь-якому випадку до когось спеціалістів. Не до сусіда, не до кума, а до спеціаліста. Зачасту ті звернення, які проводяться внутрі того кола, в якому людина і живе, воно не допомагає вийти з проблеми, яка в неї є. А взагалі скільки часу може зайняти оце лікування, так, якщо говорити про проблему на підсвідомому рівні? Скільки часу необхідно займатися з психологом? Місяць, два, кілька сеансів? Тому що бувають випадки, коли в мене є знайомі, коли проводили дитину 2-3 рази до психолога, дитині не допомагає, лікар поганий, більше не поведу, нічого не допомагає. Скільки має тривати оця така реабілітація? Це дуже індивідуально. Тут все залежить від стану дитини, від того, внаслідок чого виникли дані психологічні зміни. Неможливо мені так дати якусь остаточну відповідь, але менше місяця часу ніхто не допоможе. Одне-два заняття вистачає, чи мінімум скільки потрібно? Ні, якщо мова йде про залежність, це від місяця точно часу, або, навіть так сказати, місяць часу, трошки послаблення, потім знову треба інтенсивно працювати. Це люди з хронічним захворюванням, розумієте? Якщо людина з будь-яким іншим соматичним хронічним захворюванням не слідкує за собою і час від часу не звертається до спеціаліста, в неї однозначно буде загострюватись і впливати на якість життя. Так же само і з психологічним, психічним станом людини. Якщо час від часу не звертатися до спеціаліста, воно буде загострюватись. Які види наркотичних речовин поширені серед підлітків в нашій області? Якщо говорити сленговою мовою, то нам не вистачає ефіру для того, щоб це все перечислити. Зараз говорять, дуже багато є якихось штучних, синтетичних, так? Не дуже багато, це 99% того, що є зараз на ринку України, це все є штучні наркотичні засоби. З натуральних речовин їх вже давним-давно не виготовляють, оскільки це затратно і дуже опасно. Всі речовини, які виготовляються зараз в основній масі, продаються через мережу інтернет. Немає контакту покупець-продавець. Це все унеможливлює боротьбу, якісну боротьбу з продажею. І це все призводить до того, що особливо підлітки, коли вони купляють, вони не знають, що вони купляють. Спитати за якість, відповідно, нема з кого, наказати нема як, оскільки дуже тяжко таких людей зловити. І дуже часто купляють кота в мішку, який потім призводить до таких добрих отруєнь організму, які в свою чергу приводять до стійких психічних змін. От, що є саме опасне в цьому ділі, це те, що воно може одне, два, три вживання привести до дуже стійких змін психіки, які потім коригувати вкрай важко, і це займає вже час роками. Тобто дитина може зайти в інтернет, там 12-13 років, придбати наркотичні речовини, а правоохоронці вони не можуть якось вийти так само, все одно ж в соціальних мережах. Чому діти мають доступ до таких продавців, а все-таки правоохоронні органи не можуть з цим впоратись? От ваша думка. Я не експерт в роботі правоохоронних органів, але, як по мені, тут доволі все просто. Те, що вони придбають через мережу інтернет і їм скажуть адресу, де воно лежить, вони її просто вилучать. Це не поможе в боротьбі з поширенням наркотичних засобів. Знайти кінцеву людину, яка це все робить, це доволі важко, оскільки вони не контактують. Той, хто купляє, не контактує з тим, хто продає. Зловити за руку нікого неможливо. Навіть вилучити якусь невелику партію наркотичних засобів неможливо, оскільки ніхто не знає, де та людина є, де її можна шукати. В цьому велика проблема, тому що діти дуже гарно зараз користуються технікою, всіма можливими гаджетами, банківськими картками, які батьки з радістю дають дітям для того, щоб дитина собі ні в чому не відмовляла. За пару хвилин, так як мені пояснювали ті ж самі наркозалежні, можна придбати будь-який наркотичний засіб і через 15 хвилин тобі прийде повідомлення на телефон, де буде вказана точна адреса, де цей наркотичний засіб можна забрати. Боротися з цим вкрай важко. Колись в 90-ті роки, у 2000-ті, особливо, якщо говорити про багатоповерхівки, можна було знайти море різних голок, шприців, і це все було так просто перед очима. Зараз цього немає. Тобто ці наркотичні речовини, вони змінили свою форму. Якщо раніше це все було якось якісь сліди від уколів, можна було побачити тієї самої дитини, то зараз це все таблетовано, це все якісь такі препарати, батьки можуть навіть не здогадувати, що дитина вживає якісь психотропні речовини. Це, так, ви тут праві на всі 100%, це має місце. Я в своїй практиці до сих пір стикаюся з тим, що мама приводить і каже, так а що, в нього все добре, от подивіться, руки чисті, все чисте, ніде не колиться. Колотись перестали років 10, мабуть, назад, так масово. Є люди, які зараз індикційно вживають наркотичні речовини, але те, що стосується молоді, те, що стосується дітей, для того, щоб це не було видно, вони всі в основній масі вживають порошкообразні або таблетовані форми наркотичних засобів. Візуально воно не проглядається. В період ейфорії ще можна по людині побачити, що є факт вживання. Якщо підліток в 13 чи в 15 років вийшов погуляти в 6 годин вечора, в 7 годин вечора вони з компанією спожили певний вид наркотичних засобів, він в 10 вечора приходить додому, по ньому візуально дуже тяжко буде не спеціалісту визначити, чи є якісь зміни, чи ні. Є батьки, які пильні чи які стикалися на своєму життєвому шляху з людьми, які вживали наркотики, вони можуть це помітити. Але, на жаль, мало хто з батьків це все спостерігає, вживає. А що має насторожити у поведінці дитини? Якщо є постійний контакт батьків з дитиною або родичів, то зразу видно, так? Є зміни, однозначно є зміни психіки. Зміна режиму сну. Це можна пов'язати дійсно, наприклад, з канікулами, як ми привикли. Підлітковий період, можливо, навіть якщо це не канікули, то якесь навчання, втомленість, тобто може бути багато факторів, на що можуть батьки списувати. Мене дуже дивує, як приходять батьки, починають розповідати, що приблизно місяць, два-три місяці назад він почав, чи вона почали не спати пару днів, а потім сутками сплять. Батьків це не насторожує в перші моменти такого всього. Я особисто раджу звертати увагу на зміни сну, на зміни харчування, на зміни кола оточення і на зміни самого режиму гуляння. Якщо дитина хоче зранку швидко піти погуляти, чи там підліток, чи це дитина, чи це навіть старшого віку. Тобто має бути причина вийти з дому? Так. І якщо він вечором вже уходить гуляти і приходить, ну, не в такому стані, немає якоїсь розмови, батьки дратують, пропадають гроші з хати, це теж один із таких постійних факторів, коли розпитуєш батьків, це постійно присутнє. Все починається з того, що починають з хати пропадати гроші або цінності. Це якийсь такий перший тривожний дзвоник, на який треба звертати увагу. Значить, ну, треба вияснити, куди ці гроші йдуть. Діти розумніші нас, якби нам цього не хотілося усвідомлювати, але вони розумніші нас, вони нам можуть навішати дуже багато цікавих історій і придумати, куди ці гроші пропали, але ну, всім раджу… усвідомлення мами, що дитина твоя займається чимось тим, чим треба, це, напевно, краще повірити в якусь іншу історію, правда? Так, ніж... мати завжди готова повірити в те, що мій син не такий. Це дуже така стандартна фраза, яку я дуже часто чую від батьків. Мій син не такий, моя дочка не така, вони такого не можуть зробити. Він в мене вчиться на золоту медаль. Дуже часто. Тобто і такі успішні діти бувають, розумні, успішні, так? Так. От якщо я не помиляюся, нині в аптечних мережах є дуже багато от таких ось швидких тестів. Тобто, якщо батьки не мають змоги, так, або не бажають через якісь певні причини привести свою дитину до лікаря, можна зробити цей тест вдома. Що це за тести? Тести є. Є вони фактично в всіх аптечних закладах. І по районам, наскільки я знаю, вони є. Вони не такі дорогі, як якщо поставити на ваги, порівнюючи з здоров'ям наших дітей чи наших рідних. Тести дуже легкі у використанні. Тести робляться по сечі, показують вживання, факт вживання речовин, навіть якщо це пройшла доба чи дві доби після самого вживання. Тут я раджу абсолютно всім, в кого є якісь підозри на те, що рідні почались якісь зміни в них, раджу для себе, для власного такого заспокоєння проводити таке тестування. Воно дуже легке використання, не треба викликати ніякого спеціаліста, дуже просто робиться. Ви неодноразово читали лекції і проводили бесіди з дітками. Ну, вчителі так на класних годинах теж піднімають такі теми. Я мала можливість поспостерігати за такою вашою зустрічю, коли до вас підійшло кілька дітей, і класний керівник стоїть, каже, а що ж вони його питають, якщо вона, скажімо так, не помічала якоїсь такої цікавості. Можливо, от на вашу думку, варто вести якісь певні уроки там з психологом, з лікарем-наркологом, можливо, незнайомій людині діти все-таки швидше відкриються, так, ніж от просто підійти до класного керівника і обговорити таку проблему. Має бути в шкільній програмі таке, аби доступніше пояснювали дітям, так, що все-таки це проблема. І нічого хорошого і цікавого в цьому нема. Звісно, воно має бути, але тут же треба віддати цю роботу освітянам. На мій погляд, штатний шкільний психолог, тим паче класний керівник, він не зможе дитину розговорити так якісно, як людина, яка прийде зі сторони і пообіцяє дитині, що ця інформація лишиться між нами. Класні керівники мають контакт, але не всі, і не з усіма дітьми. Я не вірю в те, що класний керівник, маючи своє навантаження як педагог, може ще охопити 25 діток з усіма їхніми домашніми проблемами, проблемами їхніх батьків і вивести на розмову те, що стосується залежності. Оскільки діток і так може бути ще маса таких внутрішніх психологічних проблем, які вони хочуть з кимось поділитися. Але ми часто і не звертаємо увагу на зміни психіки, на зміни в дитині, які відбуваються після того, як дитина стала вже залежною, або яка, скажімо, попростіше почала вже вживати якісь певні види речовин, які заборонені до вживання, які негативно впливають на її розвиток. Батьки, вчителі, вони це все відкидають на задній план. Це найгірше, це десь може бути в сусідньому домі, але не з моєї дитини. Із-за цього цей контакт він є. Я не хочу звинуватити педагогів, що вони мало проводять роботи, але я просто не думаю, що вони можуть… Це таке має бути з обох сторін, так? І батьки, і педагоги. От тоді може бути ефект. І як помніш, що це має бути певна ротація психологів на такі теми для розмови. ротація психологів по школам. Ну, я ж кажу, тоді я мала змогу поспостерігати, і стоїть класний керівник, я кажу, боже, в мене півкласу побігло запитувати, не знаю про що. Вона каже, я навіть ніколи не думала, що мої діти таким цікавляться. Але це все є, це серед підлітків дуже поширено. Як би ми не хотіли це все заперечувати, як би ми не хотіли всередині себе з цим всім боротися, це все дуже поширено серед підлітків. Це ми зараз говоримо за дітей, починаючи від 11-12 років, це не треба звертати дуже хорошо на це всю увагу. Ну і наостанок ваші рекомендації або поради, так, для батьків? Для батьків хочеться сказати одне. Любіть дітей, майте з ними спілкування, будьте з ними, намагайтеся з ними бути на одній нозі, знати їхні проблеми, не боїтесь відкривати свої проблеми і ніколи не бійтесь перепровірити свою дитину. Особливо зараз ми маємо безліч приватних закладів, зараз ми маємо аптечну мережу, де можна купити засоби для перевірки. Не бійтесь цим обідати дитину, бо іноді ви, може, з цим всім зможете допомогти. Я вам дякую за розмову. А я нагадую, що нині ми говорили про підліткову наркозалежність. Далі у цій студії зустрічайте мою колегу Тетяну Кукуріку. Вдалого робочого тижня. Щасти!